Асфальт на вулиці Ярослава Стецька вкладають з 10-ї години. Працюють дві бригади, розповідає майстер Анатолій Вітик. За його словами, сьогодні заасфальтують 200 метрів дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої. Це 1000 квадратних метрів асфальтобетону. Сьогодні запланували вкладання асфальтобетону, теж десь 250 тонн. Почали вже вкладання бруківки, готового тротуару вже є десь 1100 квадратів, засипано щебенем і положили десь 100 квадратів вже бруківки. За словами виконроба Віктора Стемковського, відремонтувати вулицю Ярослава Стецька до 1 серпня не встигнуть. Асфальт мав би бути скоріше поставлений, але погодні умови нам не дозволить цього зробити. Наразі зараз погодні умови дозволяють. Я думаю, що сьогодні ми поставили нижній шар. Ну, а як буде можливість, друга ділянка буде закінчена, верхній шар на всій ділянці. Зараз тут є 6 чоловік біля асфальтоукладчика, плюс оператори, два каткісти, катки два і заправка водою, машини. Ну, в принципі, то все, що повинно бути. Під час ремонту ділянка дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої перекрита. Її можна об'їхати сусідніми вулицями. Завершити ремонт планують до 28 серпня, каже Анатолій Вітик. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.